Слава Богу. Хочу скористатися можливістю передати вітання. Минулої неділі Бог дозволив мені бути в Лондоні, в Канаді, в церкві, де колись служив брат Іван Зінчик. І чому я це говорю? Через те, що коли я їхав туди, знаю, що те побережжя, Канада, далеко, думав, що ніхто нікого там не знає. Я знав, що я знаю там декілька людей. І коли я тільки сказав, з якої я церкви, багато людей почало підходити і казати, що о, ми знаємо там того, того і того. І мені здається, перерахували людей, скільки я майже знаю в нашій церкві. А сів поруч, сидів біля одного із диригентів, він каже: о, я вчив вашого пастора співати, вчив, якщо не помиляюся, Панасевичів, каже, співати. Хтось приходить ще з іншим прізвищем, каже: передай вітання тим і тим. І останній, хто дуже багато просив передати вітання, це Василь Шилюк, передавав вітання для нашої церкви. Особливо відзначив родину Папірників, Віктора Семеновича, нашого пастора. Ну, але, звичайно, більше всіх відзначив він Тетяну Зотівну, бо для неї передав книжку з віршами. Так що не переживайте, ще продовження буде слідувати. І, напевно, на декілька років цього вистачить. І так, переходимо до Божого Слова. А з вітаннями я серйозно. Прошу відкрити місце Святого Письма, яке записано в останній книзі Старого Завіту, книга пророка Малахії. Четвертий розділ, перша частинка другого. Малахії 4, з першого і нижче. Бо ось наступає той день, що палає як ніч, як піч, і настануть ці пишні, та кожен, хто чинить безбожне соломою, і спалить їх день той, як наступає, говорить Господь Саваот, який не позоставить їм кореня, ані галузки, а для вас, хто імення мого боїться, зійде сонце правди та лікування в проміннях його». Друге місце – це згідно євангеліста Матвія, це вже перша книга Нового Завіту. Читаю з 25-го розділу Матвія, 25, з першого вірша та нижче. Це слова Ісуса. «Тоді царство небесне буде подібне до 10 дів, що побрали каганці свої, та й прийшли зустрічати молодого. 5 же з них нерозумні були, а 5 – мудрі. Нерозумні ж, узявши каганці, не взяли з собою оливи, а мудрі набрали оливи в посудинки разом з своїми каганцями. А коли забарився молодий, то всі задрімали і поснули. А опівночі крик залунав: ось молодий, виходьте на зустріч. Схопилися тоді всі діви і каганці свої на готували, нерозумні ж сказали до мудрих: дайте нам із своєї оливи, бо наші каганці ось гаснуть. Мудрі ж відповіли та й сказали: а, щоб бува нам і вам не забракувало, краще вдайтеся до продавців і купіть собі. А як вони купувати пішли, то прибув молодий і готові війшли на весілля з ним, і замкнені двері були. А потім прийшла решта дів і сказали: пане, пане, відчини нам. Він же у відповідь їм проказав: по правді кажу вам, не знаю я вас. І так, тема проповіді, якою я хотів би поділитися, це різниця між людьми, які служать і які не служать Господу. Зрозуміло, ця тема, певно, турбує кожного християнина, особливо в останній час. Бог каже: я покажу цю різницю. Але коли ми говоримо зараз, то різниця буде показана в майбутньому. Але пройде час, коли ми прийдемо, і те, що Бог буде показувати для нас, це буде в теперішньому часі. І пізніше, коли пройде той час, ми будемо дивитися на той час, коли Бог показував так, як на минуле. Але дуже важливо попасти в правильну категорію людей. Бог каже через Малахія такі серйозні слова. – Буквально вчора я просто роздумував, не знавши, що маю навіть проповідувати, просто на цю тему. Я мав заготовки на іншу проповідь, коли би мені прийшлося слідуючий раз проповідувати, а просто за останній час почав думати за церкви, які ми маємо тут, в Америці, наші слов'янські церкви, емігрантів. Подивився трошки, як саме живуть церкви, які приїхали на декілька десятків років люди раніше, ніж приїхали ми, яка ситуація в них. І для мене виникало досить багато запитань. Я навіть говорив одним із наших братів, ділилися думками. І коли я почав читати Слово Боже, мені здається, для мене Бог дав відповідь. І коли пастор подзвонив для того, щоб проповідувати,
А я зрозумів, що це слово якби від Господа, але його можна було б сформулювати буквально в трьох реченнях. Мені взагалі, як коли я сиджу в залі, як слухач, незалежно де сидиш, але коли проповідник говорить одну, дві, три речі і роздуває їх на 30-40 хвилин, ну не дуже подобається. Здається, те, що можна коротко сказати, може лучше його коротше сказати, але ну, коли вчора я зрозумів, що іноді то буває від Господа, і навіть незалежно, коли ми те розуміємо або не розуміємо. Мені зразу на думку прийшла одна історія із Старого Завіту за Неємана. Пригадуєте, коли цей чоловік прийшов до Єлисея? Коли я готував цю проповідь, думаю, Господи, ну це ж так просто. Хотілося б, щоб якесь щось цікавіше, може якась розв'язка, може щось би заінтригувати, можливо, можна було б чимось людей. Але тут так все просто написано у Новому Завіті, так все ясно. І ця історія, я думав, що він вийде, Неєман каже, положить на мене руки. Він же накрутив собі своїх, воображень, своїх фільмів, які, як він буде це, бачити, буде представляти, як це буде розкішно, шикарно проходити, і після цього Неєман виходить здоровий. Але Бог робить іноді зовсім інакше. Не просто поставити гостям, коли гості приходять в неділю на обід, не просто поставити шклянку молока і кусочок хліба. Але іноді це корисніше, ніж з'їсти багато різних страв понадмір, правда? І коли просто від Бога прийшла ця думка, я почав далі роздумовувати над цими місцями. Ісус скаже, проповідуючи або говорячи одну із притч, досить яскраво. Тобто час, в який говорив Малахія, і час, в який говорив Ісус, вони показують на час, в який живемо зараз ми. На останній час, де Бог буде показувати різницю. Є люди, це говориться за людей церкві. Це не говориться за людей, які живуть в світі, і люди, які живуть в церкві, зовсім ні. Ісус досить часто показує, що буде проходити паралель між людьми. Навіть сім'ями один забереться, а інший лишиться. І ця притча дуже яскраво показує про те, що в останній час церква не мов би розділиться на дві частини. Зовсім ні. В церкві будуть сидіти люди разом. Вони будуть разом спілкуватися. І навіть можемо не підозрювати, що хтось один із нас може лишитися, а інший піде. Ми хочемо для нас, як батьків, хто вже має дітей, для нас настільки важливо зрозуміти, який правильний напрямок дати для своїх дітей в духовному плані. Як правильно має далі рухатися церква. Я дивлюся, коли люди приїжджають з України, і вони приглядаються до церков і дивляться, та буде перспективна церква, та чи можливо інша. Як ми, люди, дивимося своїми очами, і що по цьому каже для нас Біблія? Ісус показує і говорить за останній час. Я хочу взяти за приклад те, що Христос говорив свого часу, вже б не бувши на землі, але коли в славі з'явився для Івана Богослова. Ісус дає там 7 листів або 7 післань до 7 різних церков. І я хочу звернути нашу увагу до останніх двох церков. Богослови кажуть, частина богословів схиляється саме до тої думки, що оці дві церкви будуть жити в той самий період. Оцих 10 дів, і 5 із них мудрих, і 5 немудрих. Ці всі дівчата, вони мали світильники. Ці всі дівчата жили в одному місті. Ці всі дівчата чекали одного із того самого жениха. Тільки, уви, в один момент, коли почувся крик, ось жених іде, і вони думали, можливо, як хтось сьогодні з нас подумає, коли почую голос уже, коли все станеться дуже близько, я постараюся все налагодити, але тоді вже буває пізно. І ці дівчата всі були разом. Ці дві церкви знаходяться в одному періоді, але досить дві різних церкви. Ми не один раз чули проповіді на тему Лаодикійської церкви. Я хотів би просто бігло нагадати якраз цю церкву, але більше зупинитися на Філадельфійській церкві. Лаодикійська церква – це церква, яка жила в багатому місті, яке місто
мало великі ресурси, вони займалися. Номер один – це банківська справа, люди були дуже багаті. Це місто Ладикія ще славилося тим, що вони шили гарний одяг. Разом із тим бавовна, яка була із ягнят, які були в околиці їхнього міста, вона дуже сильно цінилася, і вона йшла на дуже розкішну і дорогу одежу. Те саме вони цінилися цим. Багато різних справ. Разом із тим, одна із речей, що було, це якраз місто цінилося і славилося своїми курортами. Вони мали як гарячу воду, яка в собі мала речовини, мінеральні речовини, і з всієї Римської імперії багато видних людей приїжджало саме туди відпочивати через те, що ця гаряча вода, вона служила, хорошим таким, підтримкою організму для людського тіла. Разом із тим у них була і холодна вода, яка служила для того, щоб люди освіжали себе, для того, коли була жарка температура, а ми знаємо, що це знаходиться в районі зараз Турції, коли щоб люди могли удалити свою жажду. Але разом із тим, коли Бог каже до цієї церкви, і це про образ церкви, який ми живемо в останній час, що ви задоволені, ви маєте все, але я знаю ваші діла. Бог знає на самому ділі, іноді справи наші не так, як знаємо ми. Я знаю свої справи, і мені здається, що в мене все гаразд. Так думала Лаодикійська церква. Ти кажеш, що в тебе все добре. Ти кажеш, що ти багатий. Ти кажеш, що ти в нічому не маєш нужди. В нашій ері, в 60-му році, у Ладикії було землетрясіння. І після того, коли сусідні міста запропонували їм допомогу, то це місто відмовилося. Там жили досить горді люди. Вони були багатшими від околиці, які оточували міста їх. Вони зверхньо дивилися на людей, які жили в інших околицях. Вони були самими прогресивними, були самими перспективними. І якщо якась трудність складалася, це здавалося їм все під силу і під їхню руку. Разом із тим, Бог каже, що ти помилково дивишся на свій стан. Стан, в якому ти живеш, він зовсім інакший. Бог каже, звертає увагу їхню на одяг, але саме одягом цінилася Ладикія. Саме найкращі, розкішні фірми знаходилися в їхньому місті, але Бог каже, ти нагий, ти не маєш одягу. Вони цінувалися тим, що в них була лікарня, і більше всього вона спеціалізувалася при цих санаторіях, тим, що вони лікували зір. Але Бог каже, ти сліпий, ти нічого не бачиш. Вони хизувалися своїм багатством, але Бог каже, ти бідний, і я раджу тобі, прислухайся до мого голоса, купи у мене золото огнем очищене, купи у мене, придбай зовсім багатство інше, візьми інший одяг. От коротка характеристика тієї церкви, і в кінці проповіді ми ще вернемося до неї. І зовсім паралельно інша церква філадельфійська. Ця церква знаходилися в місті, яке було самим молодим містом із семи церков, до яких писав Іван Богослов. Це місто створилося якраз на границі, де сточувалися три країни і межували три країни. І воно було стратегічним у плані тому, створили його як культурний центр для того, щоб прививати грецьку мову, прививати грецьку культуру. Той час була Римська імперія. І ці люди, які жили в цьому місті, вони пропагандували саме цю культуру і пропагандували саме цю мову. Через це місто проходив шлях, яким проходили війська Римської імперії. Через це місто проходив шлях, кудою йшли каравани купців, саме багатих і заможних людей. Ця церква, яка знаходилася в цьому місті, вона теж саме мала свого роду свій відпочаток, але ця церква не була такою великою кількісною, яка була церква в Ефесі. Вони багато відрізнялися від церкви, яка знаходилася в Ладикії, через те, що прихожани цієї церкви були бідними людьми. І люди, які дивилися з них, на них дивилися зверхньо. Вони не могли похизуватися тими дарами і тими духовними даруваннями і тими чудесами, які спочатку мала Ефеська церква. Вони не могли похизуватися статусом матеріальним, який мала Ладикійська церква. Але ці люди, коли Бог звертається до цієї церкви, він теж саме каже, я знаю твої діла. Коли Бог говорить до нас, Бог знає не тоді, коли ми зробили щось недобре, я знаю твої діла. Я знаю, що Бог каже, ця церква переживала самі складні умови, непростий момент.
І навіть до цього листа, коли Іван прислав їм, яке отримав відкриття від Ісуса Христа, у 17 році нашої ери це місто було розташоване в сейсмічній зоні і пережило величезний землетрус. Місто було майже розрушеним, але на протязі 17 року, на протязі 20 років проходили невеликі землетруси постійно. Люди жили у шатрах в околицях цього міста, і тільки деякі намагалися сміливо повертатися в це місто. Але разом із тим церква, яка знаходилася в тому місці, вона яскраво розуміла своє призначення. Вони виглядали зовсім інакше від самих церквів, до яких писалося це післання. Ці люди використовували свій час не для того, щоб пропагандувати тільки у грецьку мову, але на грецькій мові вони проповідували Євангеліє Ісуса Христа. Якщо вони не могли відрізнитися даруваннями або сверхъестественними чудесами, які були на початку Ефеської церкви, то ця церква дуже активно проповідувала Євангеліє Ісуса Христа, коли через їхнє місто проходили каравани. І коли історія говорить про те, що саме язичники і юдеї дуже сильно обурювалися проти цієї церкви, невеликої кількості, я вже сказав, були ці люди, але вони були дуже стількими за правду, за Євангеліє Ісуса Христа. І я звернув увагу особисто для себе. І що було цим секретом? Коли пройдуть сотні, можливо, десятки років, я так хотів би, щоб я був більше, щоб почути цей голос від Ісуса Христа, який звучав до цієї церкви, ніж до Ледикії. І це час, в який живемо ми. Є церкви, хіба не сьогодні, немало людей, які хизуються своїм багатством? І не хіба не багато і немало із нас людей, які оцінюють перспективність церкви через її технології, через вплив її, через те, що люди можуть уже застосувати навіть технології впливу у мові, у проповідях, у переконаннях? Хіба не такі церкви ми сьогодні вважаємо за самі перспективними і кажуть, здається, що на далеке майбутнє ці церкви можуть шагнути? Виглядало саме так тоді Ледикійська церква. Саме так виглядав тоді впевнено Ефес, але в ніякому разі не можна було сказати це за Філадельфійську церкву, але Бог дивився зовсім інакше. Я хочу запевнити сьогодні людей, які сидять в цьому залі, і можливо ви думаєте, так як Філадельфійська церква думала того часу, з них насміхалися. Вони відчували себе аутсайдерами, але разом із тим вони активно слухалися Слова Божого. Одна і перша причина, чому так Бог говорить тепло до цієї церкви, через те, що Бог каже, ти зберіг своє слово. Іноді нам так хочеться знати якусь перспективу в якихось технологіях. Нам хочеться почути якийсь досвід якоїсь людини. А коли слово звучить так просто, так як до Німана, ти зберіг моє слово, ти виконав іншими словами моє слово, іншими словами, ти не поступився моєю наукою, коли пропагандували не колоїти гріх і казали, що це нормально. Коли ти робиш гріх, то це все нічого не так важно. То ця церква стояла дуже строго на своєму чині. Вони дуже строго виконували Слово Боже. І повеління Ісуса Христа, це для них не були просто слова, а це був стиль їхнього життя передавати Євангелію для інших людей. Ця церква виглядала зовсім інакше. І повертаюся до того, що я звертаюся до людей, які сидять у цьому залі. Якщо ти відчуваєш себе, що можливо навіть люди, які околиці, віруючі люди, не так боляче, коли з тебе насміхаються люди, які не знають Бога. Але коли люди, які кичаться іноді своєю сверхдуховністю, коли люди, які кичаться своїми успіхами в багатстві, коли люди, які кичаться своїми успіхами в освіті, але якщо ти тримаєшся і виконуєш Боже Слово, Божий голос сьогодні до тебе, я знаю твої діла. І те, що ти тримаєш моє Слово, це самий головний фактор, який буде тримати тебе, який оприділить твоє майбутнє. Саме через це Філадельфійська церква залишилася. Вони тримали і виконували Слово Боже. Останній час сучасна церква
Вона готова піти на багато які речі. Багато готовий що зробити? Тільки одне. Аби поступитися строгістю виконанням закону Божого. Аби трошки якось зменшити і гріх не називати гріхом. Можливо, речі, коли цей світ поступово просовує в наші сім'ї. Можливо, іноді навіть в церкві. І можна сказати, якось трошки толерантніше, трошки якось м'якше реагувати. Але Філадельфійська церква реагувала на всі речі дуже строго. Вони були строгими виконавцями Божого Слова. Вони були строгими виконавцями Божого повеління. І хоча вони відрізнялися від людей і околиць інших церков, ця церква мала похвалу від Господа. Слідуючи, що було в цієї церкві, ці люди не відреклися від Ісуса Христа. Ми живемо не в час, коли проходять гоніння і кажете, що нас загрожує, чому ми маємо відрекатися від Ісуса Христа. Колись так само думав Петро, і він казав, Господи, якщо оці всі, то я ніколи. Пройшло зовсім мало часу, біля чужого вогню, на чужому подвір'ї, перед чужою жінкою. Петро каже, пробач, я ніколи не знав його. А іноді ми просто не просто відрекаємося від Ісуса, а поступаємося Його принципами. Коли ми бачимо, що нарушається Слово Боже, і хтось іскажено щось нас нав'язує, ми згоджуємося над тим. Не відрекатися від Ісуса, це не просто означає, що я ніколи Його не знав, але це в присутності інших людей. Іноді соромно про Нього щось сказати. Коли запитують і хочуть, щоб ми відстояли свою точку, так як християни, іноді соромно про це говорити. І навіть такими випадками ми можемо відрекатися від Ісуса, але Ісус каже до ангела Філадельфійської церкви, ти молодець, коли всі відрекалися, і коли юдеї, люди, які називали себе юдеями, але були зборищем сатани, тільки вони з однією ціллю хотіли знищити мою церкву, ти впізнав, що вони не такі, і ти не відрікся від мого імені, слово моє ти виконував, пройшли часи. Я згадував Ефеську церкву, і сьогодні там, де було це велике місто, залишилося невеличке село. І в великому християнському храмі, який називався храм Івана Богослова, того храму на сьогоднішній день немає, а лишилася тільки невеличка мусульманська мечеть. Там, де була Ладикія і була Ладикійська церква, в 60-му році, в 11-му столітті, коли прийшли турки, вони охопили це місто, і з того міста на сьогоднішній день абсолютно нічого не лишилося, тільки великі розвалини. Але Бог каже до Філадельфійської церкви, я знаю твої діла. Ця церква не виглядала перспективною в очах людей, але ця церква була перспективною в очах Божих. І каже, коли я відкриваю для тебе двері, то ніхто їх не може закрити. Коли йшли орди мусульман, коли йшло велике це нашестя, то це місто оборонялося саме найдовше, і ця церква тримала на саме найдовше. Сьогоднішній, вчора буквально я вичитував інформацію, статистику на сьогоднішній день. Саме в цьому місті, в Філадельфії і в околицях цього міста проживає найбільше християн в Турції. Зрозуміло, там невелика кількість християн, але разом із тим ця церква лишилася вірна Господу. Це місто залишилося. Бог каже, і прийде день, коли я покажу різницю між людьми, які служать, і людьми, які не служать. Обов'язково прийде день, коли ми, як церква, станемо перед Божим лицем, і коли будуть відділятися 5 мудрих і 5 немудрих. Сьогодні я не знаю, як ми хочемо виглядати, як ми просто робимо оцінку своєї точки зору, як ми дивимося на життя, якими ми хочемо бути в суспільстві. Але дуже важливо робити ці речі. Триматися Божого Слова. Виконувати Боже Слово. Це дуже просто звучить. І може, мало було б сказати, не варто так довго говорити, можна було б сказати одним реченням, але Бог чомусь хоче сказати для нашої церкви, церкви останньої часу, що сучасні технології не так важно, як виконання Божого Слова. Для церкви останнього часу, бо хоче сказати, не так важливо гарно і з смаком вдягатися, як виконання Божого Слова. Для церкви останнього часу, люди, які думають за майбутнє своє і за майбутнє своїх дітей, головним пріоритетом не буде, а на англійській мові будуть співати чи на українській, але виконання Божого Слова. Наскільки ми будемо триматися Ісуса Христа. Багато хто кажуть, церква, слав'яни, вони не вистоять в Америці. Колись так казали, саме коли йшли турки.
коли йшли мусульмани на місто Філадельфію, але Христос сказав, коли я відкрию, ніхто не може закрити. Ви пригадуєте, коли були вибори в Україні, і казали, Януковича не можна вибирати через те, що обмежиться дуже закон про євангелізації, і не можна буде поширюватись далі Євангелію, але Христос сказав, що я відкрию, закрити не може ніхто. Те, що відкриває Бог, не в силах, в руках президента закривати ті речі. Якщо Бог відкриє для нас якісь можливості, вони будуть по правді відкритими. Незалежно, які будуть обиратися президенти, парламент, уряд. Але якщо ми будемо виконувати Боже Слово, якщо ми будемо любити Божий закон, якщо ми будемо вихваляти Ісуса Христа і не стидатися в суспільстві, де ми знаходимося, Бог обов'язково відкриє двері для нас і для наших дітей. І ніхто, ні влада, ні цього світу, ні якісь інші структури, вони не зможуть закрити Царство Божого від нас і від наших дітей. По одній причині, через те, що Христос сказав, що я відкрию, ніхто не може закрити. Одного разу прийшли до Ісуса і кажуть, мама твоя прийшла, брати твої прийшли. А Ісус відповідає, що хто виконує слово мого, той мені мати, той мені сестра і той мені брат. Як важливо церква Ісуса Христа в останній час. Мені здається, іноді нам схаменутися і зупинитися, іноді поміняти своє мишлення, свою точку зору. І на якій сьогодні церкві знаходжуся я? І це не буде одна церква такою, а інша інакшою. Ми можемо сидіти поруч один з одним. Можливо, на когось ми дивимося, а цей малодуховний, цей не відрізняється духовними даруваннями, але немає різниці. Якщо людина тримається Божого Слова, якщо людина служить для Ісуса, ці люди подобаються Богу. Ми можемо мати дарування, як мала Ефеська церква. Ми можемо мати ряд пророць. Ми можемо мати повні рахунки церковні і мати величезний місіонерський бюджет і планувати набагато вперед. Але якщо ми не будемо виконувати Божого Слова, це все зійде на нуль. Одного часу прийде те, що нам пророчить цей світ, і воно може знищити нас. Але я знаю людей і істинну церкву Ісуса Христа, яка тримається Божого Слова, яка тримається Божого повеління, нічого не може змести через те, що відкриває Бог. Або що тримає Бог, то з його руки ніхто не може вкрасти. Я прошу, давайте піднімемося, склонимо наші коліна, подякуємо нашому Господу. Амінь. Алілуя тобі, Ісус.